Так. Доброго дня. Доброго. Лікарю. Сідайте. Дякую. Що вас турбує? Мене турбує оце. В такому випадку давайте поп'ємо трошки водички. Ні, мені не допомагає. А ви маленькими ковточками. Угу. Я ж кажу, 100 разів пробувала, а воно мені ніяк не допомагає. Напевно, вам треба заспокоїтися. Бо! Навіщо ви це робите? Давайте краще без народних методів, бо я так гикну. Я зрозумів, вибачте. Давайте спробуємо ще одне. Підійміться, будь ласка. Нахиліться. Одну руку назад, іншою п'ємо маленькими ковточками. А я вам тут допоможу. Взагалі не пам'ятаю, щоб гикавка була так довго. А коли вона у вас з'явилась? Розумієте, мій чоловік приїхав з відрядження. Угу. А я лежала з коханцем в ліжку. Ну і самі розумієте. Розумію. І мій чоловік почав його бити і добив. Ого. У вас, звичайно, шок. І вам потрібно, як би там мовити, спокій. Спокій? Розслабитись, пити водичку. Зараз ми все зробимо. Люба, ти що робиш? Це зовсім не те, що ви подумали. Я її лікував. Лікарю, не турбуйтеся. Це не мій чоловік. Ага. Я Свєта, а не Люба. Ой, вибачте, я тоді після неї. Так. Але не лікуватися. Ага, так. Ви зачекайте, ми майже вже кінчили. Закінчили. Ну. Давайте пийте і нахиляйтесь. Ага. Так, пів тонни піде начальнику, пів тонни мені. Що ж державі залишить? Доброго дня, можна? Ну, заходьте, заходьте. Заходьте. Так, добре. Паспорти у тебе? У тебе. Ні, у мене. У вас все нормально? Так, так, все нормально, будь ласка. Так, ну у вас з паспортом все гарно. Ага. Слухайте, зніміть, будь ласка, пакет з вашої дружини. А навіщо? Ну, мені треба звірити фото з її лицем. Звіряйте. Посміхайте. Та ладно. Вона що, в пакеті фоткалась? Ну, не в цьому, тому в трохи інший пакет, але мало хто помічає різницю. Слухайте, зніміть, будь ласка, пакет. Ми, чесно кажучи, звикли до цих питань, але я вас просто попереджаю. Тут у Яночки все дуже гарно, ви бачите, так? А там щось не склалось, щось пороблено. Може, блискавка вдарила в роддом, я не знаю. Вона трохи страшненька, навіть не трохи. Складно уявити, як це тіло прилепили до тієї голови. Тож, просто давайте не будемо знімати цей пакет, і ми поїдемо. Слухайте, знімайте пакет, такі правила. Слухайте, я розумію, у вас правила, але якщо зняти пакет, то собаки починають вить і розбігатися. Риба вспливає. Ось вчора йшли біля річки, вітром здуло пакет, я 8 кілограм риби забрав. А ось одного разу вона заснула без пакета, і кот подумав, що то лоток, і
Та що ви таке кажете? Я вам чесно кажу. Ось, дивіться. Можна? Так. Ось, бачите? Будь ласка. Розумієте? Розумію. Але пакет треба зняти. Такі правила. Добре, останній приклад. Ось, дивіться. Нормальне дзеркало? Так. Бачите? Від дзеркала не витримує її краси. Слухайте, ви можете їхати, а ось дружині вашій ми відмовляємо. Та як? Я ж не можу без дружини. Так. Ну, що поробиш? Ну, добре. Я вас попереджував, але ви самі того захотіли. Кохана. От бувають чоловіки, які не розуміють жіночої краси. Кохана, ти була не перевершена. Саня, пляж – це не тільки пиво. Згоден з тобою. Це ще й таранька. Ой. От краще позаймався б акваеробікою. Чи зараз йога буде. А там що, наливають? Це ж бабське заняття. Там чоловіки теж є. Угу. До речі, тебе скоро чайки заклюють. Тому що ти як мертвий тюлень. З кузякою. Ваше тіло єднається з природою. Угу. Саме краще єднання – це якби я лежав на пісочку та пив півко. Закрийте очі і пориньте у світ повного релаксу. Угу. Релакс. Тільки той, хто зосередиться, відчує повний релакс. Заплющіть очі. Так. Заплющили. Ага. Дихайте вільно та глибоко. Мужик, будеш? А хіба можна? А вже ж, давай. Ваше тіло поринає у безмежний релакс, який дарує йому природа. Чуєш? А нашого це все? Як нашого? Моя дружина теж тут займається. А з йогою і вона при справі, і я на відпочинку. Дихайте вільно та глибоко. До речі, якщо хочеш, приходь на акваеробіку. Там теж наші викладають. А як в воді пити? Якщо хочеш пивка, бери зелену ковбасу. Якщо хочеш щось міцніше, бери червону ковбасу. О! Дихайте вільно та спокійно. Відчуваєш, Сашко, як? Так, відчуваю. Мені так подобається, що я, мабуть, зараз на акваеробіку піду. Ти мій молодець. Це повний релакс. Віка! Це хто? А це? Це мій учень. Вітаю. Твій учень? А, так. Ти вчилка початкових класів. Він що, 20 років на другий рік залишався, щоб з тобою переспати? Ти не так все зрозумів. Дивись, це мій учень по сексу. Так, ти перестав виконувати домашні завдання. Так? Я... Так. А мені? Мені. Просто набридло займатися самоосвітою. Та як? Я ж виконую все. Все, що задаєш, я виконую. Виконуєш? Ну, дай сюди свій щоденник. Я його вдома забув. А голову ти не забув? До речі, ми вдома. Давай щоденник, давай. Добре, я його на роботі забув. А, загубив! Загубив! Ай-яй-яй-яй-яй. Так, беру класний журнал. Ось.
ось дивись, понеділок. Понеділок, ти прогуляв. Я був, я на рибальці був. А мені байдуже. Еночка стоїть, бачиш? Еночка. Вівторок, ти також прогуляв. В середу був, але отримав двійку. За що двійку? Я ж старався. Ти навіть 45 хвилин не протримався. 3 хвилини і все, спати. І от я пішла до іншого учня. Він відмінник. Давай сюди свій щоденник. Ось. Бачиш, в нього є свій щоденник. Ось, будь ласка. Так, дивимось, що. Одні дванадцятки. Дивись, одні дванадцятки. На золоту медаль іде. Зубрили. Ну що, Вікторія Сергіївна, я, мабуть, вже піду, а до домашнє завдання вдома доторублю. Стоять? Я Батанів зі школи не люблю. Так, Крутоголов! Що? Крутоголов? Що ти зробиш? Викликаєш моїх батьків? Ти вже, я так розумію, випускник? Ну так. Ну, зараз я тобі і зроблю випускний. Може, ви мене в унітаз головою опустите? Чи підстрачника дасте? Можна і те інше. Пішли. Ну що ж, Вікторія Сергіївна, я до вас на перездачу. Чесна дванадцятка, Крутоголов. Чому ти так раніше класне завдання не виконував, а? Та я тільки з понеділка пішов до репетитора. Що? Ой. Доброго дня. Ой. Це я, мабуть, неправильно припаркувала своє авто. Слухайте, а можете не евакуювати? Я тут штраф на місці оплачу. Можна. Але я не з цього приводу. Я хочу взяти кредит. Кредит? А відколи таким, як ви? А, я зрозуміла. Ви зупинили якусь не ту машинку. Ні. Тут для бізнесу. Для бізнесу? Угу. А, золотий жезл, діаманти на фуражці, форма від Армані, типу, крутий даїшник для солідних клієнтів, так? Та ні, от це вже в мене давно все є. Мені треба у кредит 1 мільярд гривень. Скільки? 1 мільярд. А навіщо вам так багато? На ремонт дороги. Але не всієї, нахер мені вся дорога. Правильно? Мені треба конкретно 456 кілометр траси Е95 Київ-Одеса. Так сказати, мого робочого місця. Так, а уряд же виділив гроші на дороги? Те, що уряд виділив, не зрозуміло, де вони конкретно закупають ці гроші. А мені потрібно, щоб конкретно на 456-му кілометрі є 95. Так, але мені здається, 1 мільярд – це багато. Чого багато? Я ці гроші відіб'ю за 2 Великодні і 2 травневих. Все. А зараз що? Ніякої роботи. Вибоїни такі, що люди їдуть максимум 50. Кого зупиняти? Кого штрафувати? Блін, я вже 2 місяці в руках долари не тримав. Я схуд на 2 кілограми, і це тільки обличчя. Заспокойтеся, не плачте, не треба. Зараз. Так, на кого будемо оформлювати кредит? На вас? Ні, ну що, я дурний на себе оформлювати кредити. На цього зараз. Ей, йолопи, йди сюди. Йди сюди. Добрий день. Ось на нього. А що, я простий робітник. Мені як кажуть, так я й кладу. Ой, не тренди вже. Ви вже наклали на дороги по всій країні. Давай, підписуй договір. Добре, тільки не бийте мене ще раз. А що це за договір? Що це за договір? Це договір про те, що ти тепер будеш заможною людиною.
Як начальник Укравтодора? Я що сказав, мульти-мульти-мульти-мульти-мульти заможню людину? Я просто заможню, давай підписуй. Тримайте. Дякую. Давайте. О, ні, тут треба тут. Зараз, чекайте. Оці люди нам кладуть дороги. О, я ж Люду напишу. Так. Все, я на вулиці почекаю. Іди. Каляка-маляка? Так, він так розписується. Вони всі так розписуються. І ось ще оце. Ого, швидко ви кредит повертаєте. Вийшло там у вас все? Та там інша схема намалювалася. Коротше, директор Автодору, як дізнався, що я збираюся побудувати той кілометр, він вирішив погасити мені цей кредит і ще відсотків насипати трохи. Ого, чого? Все повинно бути однаково херово. Так. То ви тепер без роботи, так? Чого це без роботи? Ну, взагалі-то я можу не працювати до кінця своїх днів, але ж ДАІ – це тепер моє улюблене хобі. Все, давайте. Тьому, якийсь процентик. Прилітає самка і видає свій характерний крик. Я! Я! Цей крик чує самець і починає шукати самку. О! Ось вона. І зразу починають. Досить. Я зрозуміла, що буде далі. Дуже дивна у вас методика викладання біології. Ну, просто діти краще сприймають візуальну інформацію, так сказати. От якби ви мені купили телевізор або проєктор. Я думаю, що ваша методика нам підходить, і проєктора тут не потрібно. Так що, продовжувати? Угу. Ну, розумієте, такими іграшками можна зацікавити тільки дітей молодшої школи. А от для старшої школи там треба щось трохи посерйозніше. І тому, Яно Вікторівна, заходьте! Добрий день. Як домовлялися? Усю зарплатню. Так, усю зарплатню. Чого тільки не зробиш заради дітей. Давайте роздягайтесь. Я не зрозуміла, що це ви робите. Якщо це ж в рамках мого експерименту. Сьогодні у дітей в 11 класі тема запліднення. А Яна Вікторівна може все наглядно показати. Та припиніть, ви що не могли свою методику на іграшках показати? О, ні, розумієте, іграшки такі дуже дорогі. А в мене зарплати вистачає воно тільки на Яну Вікторівну. Роздягайтеся. Добре, добре, почекайте. Ми купимо вам проєктор. І телевізор. Ні. Тоді я знімаю штани. Давайте, добре, не треба нічого знімати. І ми купимо вам телевізор. Я не зрозуміла, так роздягатися чи ні? Одягайтеся. Поки вони нам нічого не куплять, ми одягатися не будемо. Поїхали. Шантажисти. Так. Ось що, бачите? О, штани, о, труси. Добрий день. А? Доброго дня. Мені дуже терміново потрібні протизаплідні. Зараз пошукаю. Мені здається, що вони закінчилися. Так, їх вже немає. Приходьте завтра. Якщо я до вас прийду завтра, то тільки за тестами на вагітність. А, тоді може вам... О, може вам класику? Ні, він гонку не любить. Тоді нічим не можу допомогти. Ага. Ай, дайте ж хоча б пластир. Пластир? Перепрошую. Що, це пластиря навіть нема? Та ні, пластир є, просто мені здається з пластиром якось незручно. Може краще все ж таки гумку, а?
А як я її натягну? Та там не складно, там... На ногу? На ногу? При чому тут на ногу? Ні, на... Ой, що я лізу не в своє діло? Беріть пластир. Ага. Ось. Дякую. Нема за що. А... На ногу! Просто ви спочатку забігли і кажете, дайте протизаплідні, а потім пластир. Я й подумала, що ви будете його намати. До побачення. До побачення. Так, пластир. Угу. Добрий день. Добрий, добрий. Зараз... Чекайте, бабуся написала. Призерона. Що? Нерозбирливо. Призерона. Не знаю, бере за квартиру. Презервативи. Оце зрозуміло. Це не для, це не для мене, це для бабусі. Я так і зрозуміла. А для мене дві піпетки. Піпетки? Може вам краще пластир? Що? Не звертайте уваги, в мене такий дивний день сьогодні. Ну, вам же піпетки для закапування, правильно? Не ваше діло. Ой, вибачте. Прошу. Якщо прийдуть за клізмою, треба спитати, для чого вона. Чи краще взагалі не питати? Бармен, мені німецького, фірмового. Секунду. Алло, що це було зараз? Вибачте, не зміг втриматись. Дуже смачне пиво просто. Так я теж хочу смачного. А ну налий мені новий бокал. Так, вибачте. Алло, ти що, пивофіл? Що коїться? Вибачте, просто дуже смачно пахне пиво. Так ти носа закривай, коли наливаєш. Вибачте, але піна, вона така красива, просто неможливо втриматись. Ви не пробували, не кажіть. Так а як я спробую, якщо ти мені не даєш? Так, короче, давай клич мені іншого бармена. Добре. Макс! Алло, він же повний! І ти туди ж! А ви самі винні! Нащо було казати, що бокал повний? Так би я поставив би вам, не дивлячись, і все. А так, як побачиш це пиво, неможливо втриматись. Ви мене дістали вже, пивомани! Так, а ну обидва підійшли ближче. Так це ж інша справа, так? Отож. У, мала, пиво будеш? Як ви це робите?
З вами і моргати не можна.